На третій сходинці за шкідливістю для здоров'я у нашому рейтингу ціла група рослин, які ростуть на ужгородських набережних. Так звані лікувальні трави. Наприклад, берізку польову в народі використовують для загоєння ран, хоча це сильна отрута, яка може спровокувати печіння в роті, біль у животі та повне зневоднення організму. А звичний чистотіл при вживанні всередину викликає отруєння організму. Взагалі кількість шкідливих алергенних рослин, отруйних, у нас досить висока. Це пов'язано, перш за все, з тим, що в нас практично не звертають увагу на трав'янисті рослини і кущі. Тобто останнім часом якось покращилося з деревами, а от з газонами, з клумбами у нас поки що ситуація критична. Саме косіння – це добре, але треба вже і підсів здійснювати. На другому місці нашого рейтингу – амброзія. Лише за офіційною статистикою нині на Закарпатті зафіксовано 6,5 гектарів території, на яких росте цей потужний алерген. Через різке поширення рослини карантинний режим введений уже в 11 районах області. Цією рослиною вкриті практично всі набережні Ужа. Поки вона безпечна, адже алергію викликає цвітіння. Кількох крупинок пилку цілком достатньо для запалення очей, важкості дихання. При великих дозах у чутливих людей виникає кон'юнктивіт. Тож амброзію потрібно вчасно викошувати. Нині благоустроєм усіх ужгородських набережних опікується тільки одне підприємство – «Ужагромікс». Кажуть, цьогоріч кожну з них косили вже по 6 разів. У плані саме стільки і передбачено. Але припускають, цього замало. Ще однозначно, ще один раз будемо викошувати, а при потребі будемо ще 2 рази викошувати. Загальний бюджет нашому підприємстві на цей рік – 3,5 мільйона гривень. Але це не лише набережні, це і інші роботи, саме висаджування квітів, вирізки аварійних дерев, покоси по місту ще. На набережних росте і лідер нашого рейтингу – найнебезпечніших рослин Ужгорода – борщівник. Він уже цвіте, проте в центрі міста не так масово, як раніше. Лікарі кажуть, саме ця рослина може спровокувати серйозні хімічні опіки. Щоліта медики фіксують кілька важких випадків. Опіки викликають сік рослини. Сік рослини, попадаючи на шкіру, під дією ультрафіолету сонячного, він викликає хімічний опік. Ну, якщо сік попадає на ділянку шкіри відкритої, вчасно закрити цю ділянку від ультрафіолету, опіків не буде викликати. Покіс однієї набережної вартує близько 50 тисяч гривень. Роботи починають від центру. До ділянок віддалених часто не добираються, і отруйна рослина починає цвісти. На частині цієї набережної цьогоріч борщівник не викошували. Він ріс у звичайних таких собі природних умовах. І зараз тут більше сотні стебел. Заввишки от точно понад 2 метри. Та навіть небезпечних рослин позбутися складно. Обробляти гербіцидами набережні не можна. Єдиний вихід – викошування і підсівання нової трави, яка могла би витіснити бур'яни. Хоча з борщівником і амброзією проблема комплексна, бо досі нема обласної стратегії боротьби з цими алергенами. Ані покіс, ані корчування рослин результату не дають. Пилок та насіння розносяться річками і вітром з інших районів.